Місяців тому, коли я звернувся до Юрія Нестеровича, то мав дуже великі проблеми з власне з роботою, бо я неконтрольовано засинав на будь-які там, чи то конференція була, чи це просто якась робота вдома за комп'ютером. Засинав, і навіть доходило до того, що не просто засинав, а втрачав свідомість. Дуже сильно набрав вагу, значить, у вісні за ніч дуже багато разів бігав в туалет, дуже сильно хропів, так що стало неможливо їздити в громадському транспорті, бо засинав я за будь-якої можливості, тобто їду там дві зупинки в метро і в будь-якому разі засну. І люди на мій храп дуже вже агресивно починали реагувати, бо це було голосно і це було, кажуть, що страшно. А власне, за час терапії я з маскою, коли сплю, то перестав хропіти. І в день цілком бадьоро себе почуваюся. Тобто, може, я там іноді втомлююсь і на годинку приляжу заснути, але неконтрольованих засинань – це, напевно, найголовніше досягнення. А не було вже дуже-дуже давно. Трошки почала знижуватись вага, але сподіваюся, що вдасться ще більше її скинути. Похудали на скільки? На 6 кілограм наразі. Це за 9 місяців? Так. Тиск артеріальний, який зараз? Тиск нормалізувався, бо був підвищений, там в мене 160, по-моєму, піки були десь так. Зараз 120 на 80, на 78, на 76 десь так. Такі відчуття радості, задоволення, щастя. Так, принаймні почали з'являтися емоції в житті якось. Бо раніше я якось так ходив дуже, ну зовсім в'ялий. Я ані позитивних, ані негативних емоцій в мене не було якось так. Таке відчуття, що залиште мене всі в спокої і все. Тобто депресії зараз відступили. Так, так, так. Єдине, на перспективу записуємо завдання. Перше, лягати все-таки в 10-й годині ночі, при всьому при тому, навчитися зловити свій мелатонін. Задача. На слідуючі 9 місяців, раз на 3 місяці контроль, зчитування з приладу і компенсувати кисень за рахунок йогівських вправ, роздихати діафрагму, щоб вночі дихати. Зараз кисень з маскою 94-95, треба зробити 96-98, так, щоб це вплинуло і на похудання. Слідуючий етап. Кардіологію ми зараз приведемо знову на контроль, профілактичний огляд і змінити або додати лікування таблетки. І головне зараз займатися собою любим чином 200 разів прес на день. Щоб похудати, задача наша яка? Мінімум 20 кг. Ітого буде з самого початку лікування 25 кг. І стоїть задача за 9 місяців попробувати зняти маску. Згодні? Так. Згодні. Працюємо далі. До слідуючого інтерв'ю.